Минулої п'ятниці на березі Чорного моря у Грибівці можна було почути знамениті композиції культової британської групи Prodigy у виконанні колишніх учасників гурту Лероя Торнхіла та Кірона Пепера, які тепер називають себе Prodigy Family. В нашій програмі кілька треків Prodigy. Але справа не в самих композиціях, а в тому, що наша музика несе їхню енергію. Енергію групи, з якої ми походимо. В якості діджея я граю різну музику – реггі, рок. Тож у Prodigy Family більш різноманітний репертуар. Виступати колективу довелося на щойно збудованій сцені. Тут, у Грибівці під Одесою, незабаром розпочнеться літній музичний фестиваль Summer Sound Fest, до якого Prodigy Family і вирішили долучитись. Це дещо зовсім нове. Я тут вперше, але я бачу, що цей фестиваль не збирається конкурувати із Казантипом. Тут не тільки танцювальна музика. Музика, яку грає тут, вона, знаєте, більш зріла. В Англії у нас дуже багато фестивалів, різних фестивалів, не тільки танцювальних. Ці кілька годин незабутнього виступу Prodigy Family всього лише розігрів. 30 липня розпочнеться масштабний 4-тижневий фестиваль. Кожен тиждень буде присвячений певному музичному стилю. Наш фестиваль буде найдовший в світі. 4-тижневих фестивалів ніколи не було. Фестиваль буде ділитися на хіп-хоп-неділю, рок-неділю, денс-неділю і лав-неділю. Хто саме виступатиме під час фестивалю, поки що тримають у секреті. Але концерт Prodigy Family – багатообіцяючий початок. Вибір гурту організатори пояснили дуже просто. Ці чоловіки дуже круті. Слова Дизеля з легкістю можуть підтвердити усі, хто не полінився приїхати у Грибівку за 2 тижні до початку Summer Sound.